Голода наукам для багатьох іноземних студентів мрія про престижну англійську освіту перетворилася на виживання. Як пандемія змусила жебракувати підлітків, які приїхали на навчання до Британії, розкаже Світлана Чернецька. Таким вони уявляли собі життя у Великій Британії. Поважні лектори, багато друзів та омріяний диплом, що відкриє небачені перспективи. А ось якою виявилася реальність. Іноземні студенти вишиковуються в довжелезну чергу, щоб отримати хоч якусь допомогу. Грошей не вистачає навіть на хліб та яйця. Це не багаті студенти, а люди з бідних сімей. І щоб потрапити сюди, їхнім батькам довелося продавати своє майно, ювелірні вироби, брати кредити. А тут ситуація склалася так, що вони навіть не мають за що жити. Зазвичай студенти легко могли знайти підробіток, який не давав їм померти з голоду. Але через пандемію робота в дефіциті. Кафе та ресторани, де найчастіше влаштовувалася молодь, вже тривалий час закриті через обмеження. Пандемія особливо болюче вдарила по нас, адже ми не можемо себе забезпечувати. У мене єдиний вихід – просити грошей у батьків, але я не можу взяти у них ані копійки, оскільки приїхав сюди лише за однієї умови, що сам стоятиму на ногах. Утім, без сторонньої допомоги не обійтися. Джей отримує олію, хліб, рис та овочі. Нужденних у цій благодійній організації чекають тричі на тиждень. Роздають усе до останньої крихти. Тут бургери, йогурти, чай, томатна паста, борошно. Для багатьох студентів це єдиний шанс продовжувати навчання. Магомед з дружиною переїхали в Лондон у вересні. Збираються здобути дипломи магістра наук. Якщо так триватиме і надалі, то нам доведеться повернутися додому, бо ми не зможемо вижити в таких умовах. Студентська віза не дає можливості отримати допомогу з безробіття чи будь-яку іншу грошову підтримку. Тож поки життя в країні не повернеться до норми, молодь покладатиметься на допомогу небайдужих, аби врешті втілити в життя мрію про англійську освіту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».